2013-му вона була революційною. Замість гірлянди новорічних іграшок її прикрасили транспаранти й жовто-блакитні прапори. Через обмовку президента-зрадника її назвали «йолкою». Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка. А пізніше – ще й кривавою. Тоді ж вона стала символом протесту. У 15-му прикрашена білими голубами. У 18-му дерева визнали найкращим у Європі. Наступного року ялинку прикрасили в тематиці українського козацтва у поєднанні з казкою «Лускунчик». У 2020-му через капелюх на верхівці її прозвали «Відьомською». Зрештою, після обурення людей у соцмережах, на ялинці засяяла вифлеємська зірка. Та навіть на цьому не завершилось. Ялинку порівнювали з московською. А на відкритті головна новорічна красуня країни загорілася. У 2021-му ялинка на Софійській стала рекордсменкою за кількістю прикрас на дереві. Там повісили 20 тисяч кульок жовтого та червоного кольорів. Біля неї облаштували і найбільший вертеп у Європі. Цьогоріч головної ялинки країни може і зовсім не бути. Серед людей точаться суперечки чи до святкувань, коли щодня на фронті гинуть наші герої. Та й взагалі, чи доречно запалювати ялинку, коли країна живе в режимі відключень електроенергії? Ще на початку місяця міська влада заявляла про готовність встановити ялинку. Але з міркувань безпеки – без масових розваг, ярмарків і фудкортів. І новорічну ялинку ми розглядаємо. І також атмосфера нового року повинна бути. У компанії «Folk Ukraine», яка вже не перший рік організовує в Києві новорічні свята, розповіли, якою може бути новорічна ялинка, і показали фото. Водночас новина викликала палку дискусію та шквал іронічних жартів у соцмережах. Проти встановлення ялинки створили петицію, яка за день набрала 6 тисяч голосів. Її авторка Наталія Попович запропонувала від ялинки відмовитись, а зекономлені кошти витратити на допомогу армії чи вимушеним переселенцям. ЗСУ, щоб лучше ці гроші, кошти потратити на ЗСУ. Тим більше зараз така погода, це лучше. Там хлопцям нужніше. Так, дуже нужніше. А ялинка буде, як побіда буде, так буде ялинка хоч кожен день. Ну, так, себе хвостною буду. Для тебе важливо, щоб була ялинка? Так. Мені не зрозуміло, як можна витрачати кошти на головну ялинку і, наприклад, на відбудування мрії, коли купа солдатів з фронту повертаються, яким потрібні складні операції, і вони у волонтерів просять гроші, а ми встановлюємо ялинку. Ну, це тупня. Всі роки вона стояла, і в цьому році теж треба, щоб вона стояла, оскільки життя продовжується. Київрада відреагувала на петицію. Там пояснили, зауваження щодо заощадження електроенергії візьмуть до уваги. Утім, пропозицію святкувати без ялинки не підтримують. Мовляв, кошти дадуть меценати та бізнес. Вони також забезпечать генератор для підсвічення дерева. Після свят ми зможемо передати його до установи критичної інфраструктури або на фронт. Також ми розглядаємо варіант, що підсвічуватимуть ялинку лише в певні дні або години. Наприклад, у день відкриття 19 грудня, на Різдво 25 грудня та 7 січня та у Новий рік. Та все ж фінальне рішення ухвалять після консультації з силами оборони. На якому етапі перебуває обговорення, у КМДА нам не прокоментували. Тим часом ми запитали думку військового. Андрій Ковальов вважає, що встановлення традиційної святкової ялинки небезпечне під час війни. Однозначно, що для російських окупантів, скажімо, зібрання людей на фудкорті чи біля ялинки в час різдвяних свят – це може бути ціль. А потім знову вони будуть пояснювати це в ООН, як спробую вдарити по центрах ухвалення рішення. Натомість військовий пропонує компроміс – встановити кілька маленьких святкових локацій у безпечних місцях чи головну ялинку, наприклад, у бомбосховищі. Це може бути, скажімо, якесь свято з ялинкою у метро. І, очевидно, це буде дуже симптоматичне, це буде дуже відповідати духу часу. І це буде, очевидно, ще одна картинка для країн вільного світу, як українці –
навчать весь світ, як можна боротися з імперією зла, як можна боротися з терористами. І в цих умовах не втрачати духу свята. У різних регіонах України зараз дискутують і голосують, чи бути ялинці і традиційним святкуванням. Визначилися, до прикладу, у Рівному. Там люди виступили проти, тож новорічного дерева не буде. У Запоріжжі пропонують використати куплене у минулому році дерево, гірлянди і прикраси. А чи побачимо ми головну ялинку країни і де, розкажемо згодом. Маргарита Вородовська, Ярослав Олійнічук для Апостроф ТІВІ.